Партнер програми – шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої. Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Мене звати Катерина Гірова. Вітаю вас. У Рівному водій БМВ збив школяра із собакою. Хлопчик якраз переходив дорогу зі своєю вівчаркою. Тварина від удару транспорту загинула на місці. Потерпілий Саша відлетів на кілька метрів, але дивом вижив. Хлопець мужньо терпів численні переломи та забої. Саша зараз в лікарні, а самого винуватця ДТП затримали на місці аварії. Численні переломи та зоноги, закриточерепно-мозкова травма. Ці ушкодження 12-річний Сашко отримав після ДТП, в яку він потрапив за кілька метрів від дому. В обласній дитячій травматології дивуються, як після такої аварії хлопчик взагалі вижив. Кажуть, на цій дорозі його прикрив з собою домашній собака. На сьогоднішній день стан хворого наближається ближче до середнього. Він почуває себе нормально. У нього є значні масивні осаднення м'яких тканин тулуба, нижніх кінцівок, закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, перелом правої гомілки в середній третині з незначним зміщенням та переломом сідничної кістки. Вчора ввечері напередодні злощасної аварії хлопець разом зі старшою сестрою вигулювали свого улюбленого вівчарку Юту. Брат пішов на дорогу, раптово вилетіла БМВ і збила і собаку, і Сашка. Усе бачила сестра. Тварина загинула на місці. Пам'ятаєш, яка машина збила вас? Мама каже, що БМВ, а я не знаю, точно не знаю. Мама каже, не було машин зовсім. Де вона взялася машина, ми не знаємо. Хлопця після зіткнення відкинуло до бордюру. На темній дорозі дитину спершу не було видно. Випадково працівник найближчої АЗС почув крики сестри, прибіг допомагати і викликав медиків. Хлопчина побачив, що каже, ми бачимо, їде машина, бачимо, що собаку якби збили. Але каже, і бачимо, нема нікого. І тут Віка почала кричати, братик, братик. І вони почули, що ну, старша сестричка кричить, вже гукає. І вони підбігли, то він під бровкою лежав. Батьки поки не кажуть синові, що улюблена вівчарка загинула. Він дуже її любив. Купили тільки 3 місяці тому. Втрата дуже засмутить дитину, каже мама. А на самого Сашка чекає тривалий курс лікування. Зламана тазова та гомілкова кістка зростатимуться щонайменше 60 днів. Самого керманича БМВ, під колесами якого опинилася дитина, правоохоронці освідували на місці пригоди. Попередньо він керував машиною під дією наркотичних речовин. Близько 19:40 на вулиці Січових Стрільців 27-річний водій автомобіля БМВ допустив наїзд на шестикласника, який прогулювався із собакою. 27-річний водій БМВ, мешканець Долбунова, керував транспортним засобом на підставі тимчасового дозволу на право керування, оскільки раніше був позбавлений такого права за керування автомобілем у стані сп'яніння. Його також повезли на освідчення. БМВ водія вилучили, а за скоєння ДТП він може понести суворе покарання, якщо, звісно, не знайде аргументів переконати суд у протилежному. Школяра судитимуть за жорстоке вбивство. Цей шокуючий випадок стався у Здовбиці з Долбунівського району цієї зими. Підліток до смерті скалічив дорослого чоловіка. Мотиви – цинічні, гроші. Обидва, до речі, були нетверезими. 4 ранку знайшла, я захотіла в туалет. Не могла ці двері відкрити. Я відкриваю. Не могла. Я відкрила силою. Він лежав. Я зразу до нього. Він весь в крові. Співмешканка убитого чоловіка відразу після вбивства розказала журналістам, як знайшла тіло на веранді. Коли відбулася розправа, вона спала, нічого не чула, бо напередодні добре випила. А це вже пасинок загиблого. Він теж оповів, як товариш убивав відшима. Ми просто напилися, була субота. Я з Ромою ліг спати, а Вадим той старший садар в Раділі, взяв біту і почав її тут гасити. Навіть біту там знайшов в цій саралі. Мотив нанесення тілесних ушкоджень було те, що він заступився за свого, значить, товариша, так як відчим його постійно ображав та не давав йому грошові кошти. Підозрюваного юнака у вбивстві знайшов службовий собаку у сусідньому будинку. Той спав. Поряд були розкидані речі, усі в крові. Слідство у цій справі тривало більше 3 місяців. Підозрюваний 16-річний учень місцевої школи. Долбунівська місцева прокуратура скерувала до суду всі матеріали справи. Неповнолітньому обрано запобіжний захід, домашній арешт. За вбивство юнак може отримати термін в колонії від 7 до 15 років.
У підвалі рівненської багатоповерхівки готували метамфетамін. Про злочинну діяльність довідалися оперативники та прийшли на вулицю Польову з обшуком. Місцевий житель облаштував у підвалі справжню лабораторію по виготовленню важких наркотиків. Під час візиту співробітників поліції чоловік у підвалі якраз варив дурман. Для цього облаштував у підвалі все необхідне – пляшки, колби, жгути. Поліцейські вилучили 4 каністри із гіркою речовиною з білим осадом, скляну пляшку, наповнену речовиною, схожою на соляну кислоту, і лабораторне обладнання для виготовлення наркотичної речовини метамфетамін. З оперативної інформації, нарколабораторія працювала на вулиці Польовій близько року. Чоловік, який раніше притягувався до відповідальності за крадіжку, пояснив поліцейським, що виготовляв метамфетамін для власного вживання. Освідчення показало, що він перебував під дією наркотику. Зловмиснику тепер загрожує кримінальна відповідальність за зберігання і незаконне виготовлення та зберігання наркотичних засобів. Чоловіка не затримували. Гранати знайшли селяни, копаючи городи. Для піротехніків вже стартував сезон активної роботи. Навесні під час польових робіт знайти боєприпас і в бойовому стані вже не дивина. Єдине, за що побоюються рятувальники, аби громадяни були свідомими та відразу зверталися у відповідні служби допомоги. Минулоріч піротехніки в області знешкодили більше 1000 небезпечних артефактів військової історії. У селі Грушвиця господарі, копаючи город, помітили два дивні предмети – овальної форми. Відгорнули добре землю і зрозуміли, що це гранати. Жартувати не стали з небезпечними предметами, звернулися на 101. Ідентифікували їх як ручну гранату РГ-42, а також ручну протитанкову гранату РПГ-40. При додатковому обстеженні прилеглої території саперами було виявлено ще один артилерійський снаряд калібром 85 мм. Військові артефакти радянського виробництва перебували у бойовому стані і несли реальну загрозу для людей, кажуть у службі порятунку. Якби вони розірвалися, радіус ураження при детонуванні сягнув би до 700 метрів. У другому випадку гранату знайшли патрульні у селі Зоря. На автотрасі під час відпрацювання копам стало відомо про боєприпас, який знаходиться на відстані 10 метрів від АЗС. У зв'язку з потеплінням та проведенням громадянами земляних робіт на власних присадибних ділянках почастішали випадки виявлення вибухонебезпечних предметів минулих війн. Тому рятувальники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області звертаються до краян із застереженнями. У разі виявлення підозрілих металевих предметів, зовні схожих на боєприпаси, у жодному разі не беріть їх у руки. Не переносьте, не кидайте у вогнище, не намагайтеся розібрати чи розпиляти, і тим паче здати на металобрухт. Звичу вам усього доброго та світлого. Більше важливої інформації на сайті телеканалу. Там же розміщені і наші контакти. Тож маєте що розповісти, звертайтеся. Ну а я з вами прощаюся вже до наступного ефіру. Бувайте! Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця Князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096-389-0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам. Партнер програми – шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої. Безпека має своє ім'я. Тому знайомтесь, Ель-Рої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ель-Рої. Це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження. Домофони для різних потреб. Системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації. Повний обсяг робіт із проєктування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання. Усі види комплектуючих та аксесуарів. Квадрокоптери. Роботизовані камери. Безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, 14. Телефон 067-364-6646. Ель-Рої. Безпека, що завжди з тобою.